Комусь рибки з'їсти, а комусь без води сидіти. На Вінниччині, у Животівці, де мешкає майже 1000 людей, вже місяць немає води. Причина у тому, що орендатор ставка вирішив забрати з водойми рибу і спустив воду. Вплинути ж на ситуацію люди не в силах. Паспорт на спуск води отриманий законно у водному управлінні, де пояснюють, в Україні так і не ухвалили зміни щодо визначення зон із маловоддям, тож заборонити спуск води вони не можуть. І такі ситуації в українських регіонах не поодинокі, розповідає Людмила Цимбалюк. Майже 100 гектарів болота та молу ще місяць тому були великим ставом. Орендатор, який спустив водойму з пекотного вересня, залишив без води практично все село Животівка. Тепер до школи щодня везуть цистерну для технічних потреб, а готують для учнів з того, що вдається націдити з власної криниці. Економимо на технічних потребах, тому що є привезена вода із скважини. Колгоспні, де ми поливаємо вазони, де ми миємо підлогу, де ми вимиваємо туалет. Квітники поливають. Аби напити з чистої води, місцеві йдуть майже за кілометр до закинутої польової криниці. Власні майже місяць як порожні. Дехто виклав по 10-15 тисяч, аби викопати нові, глибші криниці. У нас он тут і вода ділася, ти викопали другу. Як вода впадала в ставу, то і дівалася суша. Орендар спустив воду у ставку, щоб виловити рибу. Та люди кажуть, став осушили, а рибу вибрали не всю. З десяток тонн лишилося гнити просто у мулі. А це вже трошки пройшло з тиждень вже, то так воняло, що не можна на двір було вийти, а це трохи вже птиці позбирали. Орендатор ставка й сам місцевий, але пояснити, чому так нашкодив односельцям, не захотів. Колишній працівник ставка Олександр Плахотнюк каже, цьогоріч воду спустили вже вдруге, але навесні це не було так спустошливо. Ми не сказали повністю воду, уровень падав, але вода була. Вода і в ставку була, і була і в криницях була. Без дозволів державних інстанцій воду зі ставків не спускають. Зі слів сільського голови, він благав у секторі водних ресурсів відтермінувати цього разу спуск води через посуху. Та до нього не дослухались, адже юридично немає жодних порушень. В принципі, коли розроблялися дані документи, впродовж там літа таких проблем якби не було. Область наша не була визначена маловодною. Маловоддя в нас не офіційно не признане. Тому, скажімо так, по тих гідрологічних розрахунках скид передбачався в першій половині вересня місяця на 15 днів, а наповнення до січня місяця. З бідою село лишилось сам на сам. Єдине, що змогли місцеві депутати – звернутися у департамент агрокомплексу з проханням позбавити орендаря права користуватись ставком. Від нього очікують, щоб хоч би дохлу рибу прибрав. Риба почала вже підніматися вверх животами. Почав йти вже такий запах на село. У секторі водних ресурсів кажуть, Животівка не єдина. Криниці і ставки міліють у кожному районі області. І так по всій Україні. А скидання води у ставах орендарями, які розводять рибу, пришвидшує зневоднення. І заборонити повні скиди води можуть лише нові законодавчі зміни, які б урахували відсутність опадів та посуху через кліматичні зміни. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв. Факти ICTV.